Перед вами виступлю я, Еркюль Пуаро. Обдурити Пуаро нелегко, адже він все одно рано чи пізно дізнається правду. Я хотів би поставити їм свої запитання, інспекторе Харткастл. Прошу, допоможіть. Що таке? Він там, він мертвий, мертвий. Там лежить мрець, зарізаний. І є небезпека. Реальна небезпека. І тепер Пуаро бере справу у свої руки. Дивіться всі сезони детективного серіалу «Пуаро Агати Крісті» на відкритому.